Доброго ранку, в ефірі Суспільного мовника ЮА «Поділля» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося четверо дітей – дві дівчинки та два хлопчики. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 750 грамів, найменша – 2 кілограми 100 грам. Сьогодні вночі, каже прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили двох водіїв, котрі керували авто в стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 58 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 47 випадків порушень правил дорожнього руху. Сьогодні у Шепетівському районі прощатимуться із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. Про це розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталія Дзекар. 26-річного бійця поховають у рідному селі Корчик на місцевому кладовищі. Нагадаю, Віталій Караван загинув 13 січня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Чоловік служив у 56-й мотопіхотній бригаді Збройних сил України. Для Хмельниччини це третя втрата від початку 2020 року. 5 січня на сході країни загинули 44-річний Сергій Рацун, котрий служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», та 47-річний Сергій Дичик з Волочиського району. У 18 тролейбусах Хмельницького встановили валідатори для електронного квитка. Його, нагадаю, в обласному центрі планують запровадити у цьому році для проїзду в громадському транспорті. Першими картки для автоматизованого обліку пасажирів отримують хмельничани з пільгової категорії населення, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепурєв. На сьогоднішній день в нас проходить кампанія щодо встановлення валідаторів в тролейбусах в комунальному транспорті. Процес розпочався. На сьогодні вже встановлено, обладнано 18 одиниць техніки саме валідаторами. Це йде перший етап запровадження автоматизованої системи обліку і оплати проїзду. Він в себе включає також видачу електронних карток для пасажирів пільгових категорій. Перший етап у нас включає саме запровадження для пасажирів пільгових категорій. Тому, по суті, з лютого місяця управління праці та соціального захисту розпочнеться кампанія щодо видачі електронних квитків. І після завершення монтажу по всіх транспортних одиницях електротранспорту буде запускатися тестовий режим. Як працюватиме система автоматизованого обліку пасажирів та електронної оплати проїзду, дивіться у наших наступних випусках новин. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!